Успішно виступила та привезла з Донецька третє місце команда правоохоронців 5-ї загальноосвітньої школи з обласного фестивалю конкурсу «Юний правоохоронець Донбасу». Фестиваль пройшов під егідою начальника ГУ МВС України в Донецькій області генерал-майора міліції Романа Романова за участі Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації. Перший фестиваль показав, що у нас вони не тільки умні, і які можуть себе проявити в якості тренеров и научить других ребят, но они спортивные, они живые, яркие. 23 команди зі всієї Донецької області змагалися за першість. Здебільшого це були 15-річні юнаки. Слов'янська ж команда за складом була наймолодшою. Її основу склали 13-річні юнаки та дівчата. І тільки одного балу не вистачило слов'янцям до другого місця. Було 5 естафет. Ці естафети касалися топографічних знань, знань в сфері права, також знань медицини, доврачебної допомоги. Була спортивна естафета, яка состояла із нескольких етапів, які діти змогли з легкістю пройти. А ось зі стрільби представник нашої команди Михайло Довгоспинний став найкращим і отримав перше місце серед усіх учасників. Я не чекав, звісно, що перше місце, але в десятку вирішив попасти. Спортивним туризмом займається Світлана Мельникова. Саме її обрали капітаном команди. Ребята все схватували одразу. Їм об'ясняєш, вони одразу все розуміють. І ми добре пройшли, все. Молодці всі. Кожен учасник доклав свої зусилля, аби перемогти, хоча здавалося, що це неможливо. Ми проходили испытания, всі були такі сплочені, ніхто нікому не мішав, ми всі не кричали на друг друга, не сварились. Ну, ми добре пройшли, я думаю, естафету найкраще. Для мене найскладніше було пройти вірьовки, коли ми Свету переносили, щоб не зацепитися за них. Вона дуже молодець, постаралась. Ми все зробили без ошибок. Була дуже цікава поїздка. Было очень много команд, было интересно познакомиться с новыми людьми, ребятами. Я очень рад, что мы делали все сообща, и у нас такая чудесная команда. Усі учасники отримали дипломи та призи, а слов'янська команда правоохоронців тепер мріє про перемоги на всеукраїнському рівні.